Я хотів би запитати ситуацію саме по Донеччині. Це зараз одна з найгарячіших точок і найвідповідальніших точок, напевне, на всій протяжності фронту. Яка там ситуація станом на вечір цього дня? Чи вдається, можливо, якоїсь нової тактики ворог? І якими силами вдається триматися українським захисникам, будь ласка? На Донецькому напрямку, на Бахмутському, та на Авдіївському, та на Краматорському, в принципі, ситуація зараз дуже складна. Вона останні два тижні дійсно, знаєте, така важка, рішуча. Ми стараємося не дати ворогу пройти. Ворог пробує, все-таки є спроби взяти Мар'їнку. Я наголошую, в Мар'їнці зараз дуже жарко. Там хлопці вже 9-й місяць тримають оборону цього міста. По самому Бахмуту дійсно ситуація також непроста. Ворог стратегічно хоче зайняти позиції цього міста, стратегічно там закріпитися, але на даний момент всі спроби, які вони роблять, не вінчались ніяким успіхом. Наші бійці відбили всі наступальні дії по цьому напрямку та відкинули ворога трошки назад. Тенденція йде, що постійно обстріли, потім запускають або нормальних бійців, тобто там ЧВК «Вагнер», ПВК «Вагнер», або запускають тих же самих мобілізованих нових. Багато полонених, багато з хлопців, які в важкому стані іноді навіть приходять там з ганчірями, з тряпками, тобто по ним видно, що їх не докармлюють, що в них не вистачає БК, озброєння, що вони легко озброєні. При цьому ворога дійсно дуже багато. І на даний момент вся ситуація заключається в тому, що ті ж нові мобілізовані вже, два тижні, але вони вже мають певні навики. Тобто, не хотілося б, тут повторювати, коли я вже казав, чмобіками їх називати, звичайно, можна з цього ржати, але якщо люди місяць-два протримаються, то у них буде два варіанти. Або померти на цій землі, або навчитися виживати, і в цьому буде складність. Тому ворога не можна недооцінювати, ні батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії, ні інші батальйони, я впевнений, не можуть недооцінювати ворога. Тобто ми спостерігаємо те, що ворог хочеш, не хочеш, але навчається. І в цьому є складність, тому що їх маса і дуже багато. Тому стараємося давати їм відсіч, стараємося не здавати наші міста і села, а іноді навіть на цьому ж бахмутському напрямку показати гарний результат, який ви через деякий час обов'язково дізнаєтеся. От якраз про мобілізованих ви почали говорити. Сьогодні міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу сказав, що в них мобілізація частково завершена. 282 тисячі їм вдалося мобілізувати. Звісно, що не всі вони на фронті, хтось там вчиться, хтось готується, але одним словом. І ворог посилює, принаймні чисельно посилює свої війська. А з українського боку, я розумію, що ви можете відповідати лише за свій батальйон, але загалом підсилення, можливо, ті люди, які десь навчалися, були мобілізовані раніше, теж, можливо, приходять. І що потрібно для того, щоб посилити наші позиції ось на цьому напрямку, який довший час тримається на силі духу, міцності і вмінні наших бійців? Більше артилерії, більше сапогів. Я зараз по артилерії кажу, це 80-ка, 120-ка, більше сапогів, якісь ПТРК, ПЗРК. Я б не сказав, що нас взагалі не забезпечують, але хотілося б більше. Тобто в будь-якому разі є спеціалісти, гарні спеціалісти, ті, які там вміють стріляти з АГС, з тих же самих Міланів, з 80-ки, 120-ки, і якби нам вдалося це все отримати, було б круто. У нас зараз цього трошки не вистачає. Тобто ворог все-таки більш, це не можна сказати, як було 3-4 місяці тому. 3-4 місяці тому вони на цьому напрямку прям накривали 24/7. Але все-таки, коли ми йдемо в контрнаступ, нам також потрібно їх якось, перед боєм все-таки чуть-чуть вогневу підтримку якоїсь артилерії, мінометів, або там того ж сапога, щоб він в'їбав по ворожому танку. А сапог – це що? СПГ? Це СПГ, так. Сапог – це СПГ, це така, як би правильно вам сказати, як танковий протитанковий гранатомет, так? Так. Це, можна сказати, класна штука, яка точно б'є в ціль на дуже-дуже великій дистанції. По важкоброньованій техніці.
Чи можна порівняти? Я не знаю, чи ви були там, але ну ми всі так стежили за тим, що відбувалося, ну і запитували людей, які там були. От коли Сєвєродонецьк, Лисичанськ, ця знаменита битва за Донбас, анонсована ворогом. Чи можна порівняти те, як тоді тримали ті райони, ті міста і зараз на Донеччині? Чи все ж таки зараз у нас краща ситуація в протистоянні з ворогом? Будь ласка, повторіть питання. Чи можна порівняти, скажімо, те, що було під Сєвєродонецьком і Лисичанськом, той період дуже важкий, коли доводилося тримати на Луганщині ці міста, і тим, що зараз є на Бахмутському напрямку? Чи зараз все ж таки вже простіше і легше битися? У нас більше є сили засобів? Ви знаєте, батальйон «Свобода» був і в Лисичанську, і в Донецьку, і в Рубіжному, і в Воронова, і в Зайцево. Складна ситуація була тоді. Тоді це було дійсно важко, тому що в ворога було багато артилерії, і це і працювала ворожа авіація. Вони рубіжне змішали з землею. Але ми зараз на цьому ж там на Бахмутському напрямку можна сказати, що трошки інша війна. Тобто, не сидіти в обороні, коли ми сиділи в глухій обороні в Сєвєродонецьку, це було крайне складно, особливо після того, як всі мости були зруйновані. Я пам'ятаю, як батальйон «Свобода», як ми особисто, там мій підрозділ, другі роти, виходили з цього всього і прям зі злостю такою, що хотіли повернутися. І от зараз ми на цьому ж напрямку будемо працювати. Я впевнений, що через деякий час ми обов'язково повернемось, заберемо свої речі. І в Сєвєродонецьку, і в Лисичанську, і все буде добре. Буквально секундочку. Утеплилися вже на зиму ваші, так мовити, опорні пункти, бліндажі, там, де ви живете? Вже трохи є якесь обладнання для того, щоб зігріватися? Так, є буржуйки. От я зараз можу сказати чисто за батальйон «Свобода». У нас забезпечення прекрасне. Тобто ми там не очікували навіть, і волонтерська допомога була, і там НГУ допомагали. Тобто у нас є буржуйки, у нас є теплі речі, є фліски, хлопці одягнені, обуті, одіті. Я сподіваюся, що в других батальйонах та ж сама ситуація. Я впевнений, що в нас все буде добре, що зима буде тяжкою для всіх батальйонів, для всіх підрозділів, але обов'язково цю зиму ми вистоїмо, витіснемо ворога, заберемо максимальну кількість сел, місць, і все у нас буде добре. От я дякую дуже, пане Євгене. Бережіть себе. Нехай Бог береже ваших побратимів і посестер у цій святій для українців війні.